На сьогоднішній день 5-11 класи у нас продовжують навчатися дистанційно. Для батьків перших четвертих класів було надано можливість вибору і переходу не тільки класами, а індивідуального на дистанційне навчання. На сьогодні у нас 274 класи початкової школи навчаються дистанційно. Минулого тижня у нас було 199 таких класів. З них всього 20 закрито через COVID та ГРВІ. Прийняли рішення, і вся початкова школа перейшла на дистанційне навчання в 6 закладах освіти: 5, 24, 20, 60, 18, 57. Одразу скажу про проблему. Ми закликаємо сьогодні всіх батьків, які мають можливість залишити дитину вдома, все ж таки так зробити, оскільки бачимо динаміку захворюваності серед населення міста. Але розуміємо, що дітей в початковій школі залишити без нагляду практично неможливо. Тому щодо проблем. У нас є звернення батьків, які вимагають закрити всіх. Є для цього причини. Одна з основних – те, що не їх вчитель викладає в дистанційному класі. Ми хочемо пояснити, що і вчителів для дистанційки, якщо це не весь клас переходить, а окремі діти в паралелі, також свідомо обирає директор школи з урахуванням віку, супутних захворювань. І, звичайно, та людина, яка є більш літньою, яка більше ризикує від того, що ходить на роботу, вона буде викладати дистанційно. І потрібно це враховувати і потерпіти цей короткий період. Тим більше, що всі уроки з 1 вересня по 25 травня вже завантажені на сайт департаменту освіти, і їм також користується величезна кількість людей. Тобто необхідно зробити свідомий вибір щодо того, у якій формі навчатися. До нас звертаються окремі батьки, які повідомляють, що дитина одна така в класі, для неї не влаштували подібні умови. Дуже просимо всіх одеситів, які з таким стикаються, 725-3593, департамент освіти, ми дуже оперативно вирішуємо такі проблеми, поєднуючи дітей з різних шкіл в дистанційні класи. У нас працює дистанційна школа. Заклади освіти забезпечені абсолютно всім необхідним для дезінфекції і профілактики. Тобто засоби дезінфекції, засоби індивідуального захисту для вчителів. Все це в школах є. Дітей в школах у нас сьогодні небагато, тому батьки, звичайно, які змушені працювати очно, у нас величезна кількість таких людей, яким нема з ким залишити дитину, мають мати таку можливість. В нас зачинено сьогодні 43 групи дитячих садочків. Це 4% від усіх груп міста Одеси. Закрито 2 дитячих садка, 75 та 154. Минулого тижня в нас було закрито 3 садочки. Цього тижня 69 садок відновив свою роботу, одужали діти і вихователі, вони вже вийшли на очне відвідування садка. Хочу повідомити також про те, що дитячі садочки, звісно, батьки, які можуть залишити дитину вдома, залишають. У нас завантаження середнє по місту, приблизно 30% дітей, які відвідують дошкільні навчальні заклади. Ми забезпечені абсолютно всіми продуктами, тобто незалежно від кількості дітей, ми готуємо і ми приймаємо дітей сьогодні в закладах освіти. У нас хворіє трохи більше, ніж 150 вчителів, тому, звичайно, також актуальне питання від батьків. Там, де хворіє вчитель, здебільшого класу переводяться на дистанційне навчання, тому що заміну організовувати досить важко в таких умовах. І ми просимо це врахувати при відвідуванні школи.